Відставка прем'єр-міністра Володимира Гройсмана – це питання сьогодні в порядку денному народних депутатів. Чи прийшов до парламенту сам очільник уряду і коли планується голосування, розкаже наша Олена Стецюк. Вона зараз з нами наживо. Олено, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, що кажуть депутати, чи вистачить голосів за відставку Володимира Гройсмана? Вітаю, Оксано. Отже, питання відставки прем'єр-міністра Володимира Гройсмана і, власне, усього уряду стоїть аж 15-тим питанням, і то задля включення у порядок денний. Депутати можуть почати розгляд цього питання орієнтовно о 12-13 годині. Принаймні, про це анонсував спікер парламенту Андрій Парубій. Власне, щодо позиції фракції за відставку Володимира Гройсмана, у Народному фронті та БПП, кажуть, вони вирішили не голосуватимуть за його відставку, оскільки, власне, це нічого, мовляв, не змінить, оскільки до виборів призначити новий уряд вже неможливо, оскільки немає коаліції. Далі можемо послухати пряму мову. Прем'єр-міністр, який був відправлений у відставку, його обов'язки виконує чи перший віце-прем'єр, чи будь-який з віце-прем'єрів, якому це делеговано, і вони можуть робити що завгодно, крім одного і найважливішого – підписувати рішення Кабінету міністрів. Це означає, що мінімум 3 місяці до вересня, мінімум, країна буде повністю не керована. Тобто будь-яке рішення, яке буде приймати уряд, буде нелегітимним, тому що його не може підписати виконуючий обов'язки. А ось, наприклад, «Опозиційний блок» та «Самопоміч» готові відправити Володимира Гройсмана у відставку. Фракція «Батьківщина» каже, ще думає. Каже, для цього їм потрібно спочатку послухати, власне, звіт Володимира Гройсмана та аргументи. Отже, кажуть, їхні голоси не вирішальні, тож поки що залишається інтригою, чи вистачить голосів задля відставки прем'єра Володимира Гройсмана. Якщо ж вистачить, то сценарії можуть бути наступні. Слухаємо пряму мову. Можливо, призначення виконуючого обов'язку самого ж прем'єр-міністра, можливо, призначення виконуючого обов'язки будь-кого з віце-прем'єрів або навіть міністра, можливо, відставка окремих міністрів без призначення їх виконуючому обов'язки. Тобто найбільше, за що ми переживаємо як фракція «Батьківщина», це за той хаос, який можливий в державі. Я нагадаю, що 20 травня Володимир Гройсман заявив про те, що він збирається піти у відставку. Власне, це сталося після того, як новообраний президент Володимир Зеленський прямо під час своєї інавгурації закликав уряд взяти аркуші і ручки і написати заяви про відставку, бо, мовляв, уряд – це є проблемою. Вже заявили про свій намір піти з уряду міністр закордонних справ Павло Клімкін, міністр оборони Степан Полторак, ну і, власне, Володимир Гройсман. До того ж, він заявив пізніше, що йде на позачергові парламентські вибори і навіть створює свою партію. Отже, поки що у Верховній Раді якраз щойно почалася перерва, тож очікуємо прибуття уряду і самого прем'єр-міністра зі своїм звітом щодо роботи вже після, напевно, цієї перерви. Отже, будемо повідомляти усі подробиці вже у наступних випусках новин. Студія. Дякую, колего. Це була наш парламентський кореспондент Олена Стецюк з останніми новинами з Верховної Ради.